9 серпня 2021 року. Місце запису село Токарі Миргородського району Полтавської області. Записує вигодованець Ольга. Респондент. Як вас звати? Лутій Марія Михайловна. Коли і де ви народилися? Народилася це отут у Токарях і в отій хаті. І в отій оцей прожила скільки. А коли народилися? 7 червня. А року? 28. А як звали ваших батьків? Михайло і Гавка. А фамілія? Максанейко і Дуб'яга. Матір Максанейко було, а батька Дуб'яга. У вас були брати, сестри? Було два брати, три брати. І дві сестри нас, 5 душ. Оце. Скажіть, будь ласка, ваші батьки працювали в колгоспі, так? Ну, зразу ж воно не колгоспи ж були. А тоді ж у колгоспи стали ж поселювати. Ну, батьків. В колгоспі. Як стали ж колгоспи, пристали, ну. Уже ж при Сталіну. Оце таке. А до колгоспу мали господарство батьки? Ну, я кажу, не було в їх такого господарства, що ж землі трохи було так. То я тоді ж у колгоспу все ж. Воно у 32-му році урожай був, було все врожай. А в колгоспи як загонили, Сталін усе вбрав. Вивезли, все позабирали, а тоді ще були й буксири. А буксири ті повитягували, де й квасолина, де цибулина, де що не було, все повитягували. А тоді ж голодовка стала, чого ж, як не було чого їсти. Оце таке. І ці буксири до вас приходили? Приходили. Була в нас квасоль, там узлик був. Отут ямка була закопана, отам ямка була закопана, в ямці було трохи кукурузи і пшениці. І вони тими шпунтолами знайшли, копали і забрали. А їли що ж, і окації, і цвітки їли, і спичаки ходили, до річки рвали, їли. Виживали, чи хто як вижив, бо не було ж ні корови, ні нічого, нічого, все забрали, голод. А оці буксирники, це хто був? Наші. Наші були. Тут Харевичка була тому в селі, вона неї казали Харевичка, ну як фамілія, казали Харевичка. І їх було мужики і жінки, ну я знаю ту Харевичку, бо до нас приходила вона. І ото все позабирали. Не то, що не врожай був, а то, що позабирали все. Голоди зробили. Ото. А скільки разів до вас приходили? Чи ну, зараз забрали? Як забрали ж більше. І ще приходили, так не було з чого брати. Ну, щоб була хата в нас тут, на цей огороду, то ж огороду у нас. Отуди оглядка. Хата стояла, забрали хату. Забрали, отут була клуня здорова. Забрали клуню, розібрали, забрали. Що ж, ми ж не в правах. І нас у патронат увезли. Двоє ж померло, а троє нас осталося. Везли в патронату, так ми повтікали. Повтікали та у коменах ховалися, щоб не забрали. От комени такі були здорова, груба. То було на у день, у ніч у хаті, а на день ховаємось, щоб не в патронати йти. Ну, вижили. Троє нас вижили, а двоє померло з голоду. І батько, і мати з голоду померли. Це вже в 33-му весною? 33-му весною, так. Да. Хто спочатку, батьки померли чи діти почали? У брата, у старшого, він із 18-го року, Сім'йона. Був у нього таке, як роді апендицит.
Ну, чи він лопнув, то я пандесичив. Ну, знає, тоді ж яке лічення було? Хто ж тоді лічив? Відде? І він з цього вмер. А менший брат, цей з голоду вмер. Отягли були туди ж на кладбище. І ото там заховали. Як там, і збили з того зосток і гробник такий, та й отягли, заховали. А батько і мати теж з голоду померли. Ото таке. А як брата звали, того другого? Одного Грицько звали, а другого Сім'єн і Мишко. Оце їх три. Сім'єн, Грицько і Мишко. Мишко вижив, так? Да? Мишко найменший умер. А Грицько середуший вижив. І ото Ганна, сестра, вижила. І я оце, настрою оце вижила. Ото таке. А як помирали люди, то хто їх ховав? Хто їх ховав? Навіз, якщо, як я коняка, навіз там, що вмотали, відвезли яму, викопали, закопали і все. Хто тоді ховав? А ми санками, знаю, отягли того мешка, зарили та й все. Ото таке ховання було. Ото так ховали. Ви знаєте місце, де поховані ваші рідні на цвинтарі? Уже переорали. Тепер на нову могилу там роблять. Оце, де були вони поховані. Тепер воно те кладбище зоране і наново ж ховають там людей. Оце таке. А ховали по одному чи була велика яма, куди всіх скидували? Ні, у нас лічно по одному заховані були. А як було ж, я ж далі не знаю. А у нас по одному були поховані. Того віддільно, по віддільності ховали. Ото таке. А чого ви тікали з патронату? Того, що не хотіли туди патронат. А там не годували? Та хто знає, чи годували б, чи не годували, ну не схотіли. Повтікали та й все. Та ото й жили, як жили. Ну, троє нас вижило то. А тоді став вже ж колгосп, стали давати продукти. То у вас була старша сестра, лишилася з вами. А скільки їй було років в 33-му році? Ну, считай, із 19-го года. А считай же це скільки ж? 19-й год. 14. Це вона була... Вона між нами була, що то... 14, вам було 5? Да. А брату? З 21-го. Ага. А він із 21-го то був. І ото ми так у трьох то тоді й вижили. А й тоді ж то пішли в колгосп і робили в колгоспах. Ага. А взагалі в селі багато людей померло? Та багато, ну це ж воно ж ізвісно ж нам по тому по списках, чи воно ж яке коли. Звісно, що багато померло. Ти що? Уся ж ото сторона, ото де, ото те, ото ж все, ото що де ховають тепер Романи, ото ж все 33-й год похований. А тоді ото ж стали на кирпич не брати глину там під горою, стали брати. Так ось стали ж. Старі люди возрущаться, що і кістки жить, і черепи, і все було, як вода тече, так було аж коло контори. Кістки валялись та черепи та все. А одна пішла та каже до голови сільради, та каже, а де вас будуть ховати, як ви умрете? Куди ж вас будуть ховати? А він каже, та де ж? На кладбищі. Та ні, каже, нехай зразу везуть на кирпичне. Як ви з людей ж кирпич робите. А тоді люди стали вознущатися, і то запретили брата, стали отут обрати недалеко. Ось отут на горі. А там запретили, бо як весною вимивали і ті кістки, і черепи, і, ну, те, що сталося. А тепер переорали, і 5 людей там ховають. Ви кажете, батьки в колгоспі взагалі працювали?
Ну, а як же ж? Їх заставили туди піти, так? Да? Ну, да, як воно ж після Леніна, Сталін же ж. І Сталін же організував, при Сталіну ж і голодовка ж була. І в колгосп ж стали. Не йдеш у колгосп, значить, заберуть у тебе, нема ніде нічого. Як підеш у колгосп, то хоч, можеш хоч що-небудь дадуть, якусь, на якусь хоч похлюбку там поїсти. Не те, що не вродило, а те, що вивезли. Везли одна коняка, грабарка і то. Все. Послідні вивозили і все. Вивозили, він же ж, що ж, зробив же голодовку у нас. А хто головою колгоспу був під час голодомору? Він не помагав людям? Ну, я тільки запомню, головою колгоспу Дуб'яга Василь був, головою колгоспу. Це я помню, малою, ну, вже почала. Помню, що це він був головою колгоспу, як мені нам оце продукти виписував. Оце помню, Дуб'яга Василь. А тоді після Дуб'яги Ємець був. А тоді після його вже ж і той. Як же того Іванка, та Іван Кожмат. А хто ще з людей, з сусідів, може, вам допомагали, як ви залишилися без батьків? Як допомагали? Крали не допомагали, там хата стояла, так розібрали повністю ту хату, осталось тільки 400 викриш. А не помагали. Як ніч прийде, сидимо в хаті, а воно кругом хати гуркотять. Хто там помагав? Шек викрадали й те послідні, а не помагали. Хто там помагав? Кажете ж, виживали, як виживе. Налоги ж дуже великі при Сталіну були. Ти що? М'яса 40 кілограм дай, яєць 120 штук дай. Налог і на смородину кущ, і на ангурус, і на деревину. На все ж було страховки, налоги. Було страшенні налоги при Сталіну були. А тоді, як став уже малінку, уже налоги познімали. Уже нам стало лучше, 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 і так пішло лучше жити на світі. Ото таке добро було. А церква була в селі? Була церква. Була. Ото, де пам'ятник оце зараз стоїть у селі. Ото якраз на тому місці церква була. Її розібрали? Розібрали церкву, зробили коморі, венбар зробили. Із цієї церкви. А тоді ж оце на тім місці, де ото церква, оце пам'ятник стоїть. Оце зараз. Ото на тім місці. А ви пам'ятаєте, як розбирали церкву? Та вже пам'ятаю. Пам'ятаю, зробили ж тут, де, як на кладбище їхати, а ось сюди, на праву сторону, не туди ж на кладбище, а ось сюди. Там зробили такий вимбар, там зерно, ну, звозили туди, зерно туди було, то там. А тоді поступово і там розібрали, що то. Та зробили тоді, там, де оце домики два стоять, що під горою, там було сипка. Ото ще там було довго теж. Ото, так що, чого я пам'ятаю все. Скажіть, а можна було на поле ходити, збирати колоски? Ага. За колоски, як було, поймають, так тюрми дадуть. О, ми отут за лісом, Кахленкова, кажуть, лісок там. І були там коло машини. І ми отут ось пронева, ті дві гальки, я, коло віялки були. І дівчата ті. Узялись під віялки, отого, уже що перевіяне в торби, і по два годи тюрми дали. А отут Онисько і той у селі з колосками вловили, та теж півтора года дали. Куди можна збирати? Не можна було, не дай Богу, поймають так, тюрма, ти що.
І діти не ходили? Куди? Так куди? Боялися. Боялися. Ти що? А куркулі були в селі? Це до, як, ще до... Ще до голодовки, так. Да. Ну, Волошин же ж був. Оце, де було кирпичне в нас, ото там пан був. І оце ж тут пан був, оце ж де, січас, я ж кажу, пам'ятник, там була така, як сільрада, і була і той, воно, і пан там теж жив, і він був захований там, коло того. А тоді його, оце все відкопали і кудись забрали. Були, і був пана, і ото там, де ото кирпичне було, як на заводі, де що там кирпичне в нас було. Волошин пан був, робили, на Вашневому пан був теж. Ну там хорошо було ж, кажуть, як у пана то ж пороби, так на спідницю зароби заліто. Або макухи. Що ти, було макухи, кружок макухи чи чого принесеш, так це таке страшне їда, що не дай Бог по кусочку розломиш і то смокчеш ту макуху, що тепер і курі не їдять, а ми їли його. Ото таке було. Ви ж були ще діти малі, що ви, яку траву збирали, що вам сестра варила їсти? Як ви вижили? Як вижили? Да. Якщо вже ж пішло, лушпинням садили. І обрізки де садили, це як картоплю. І що? А тоді вже ж стали, як почало родити, вже ж пішло. То гарбуза спечеш, то буряка спечеш. То так і то і вижили. Як ми вижили? А тоді нам дали із колгоспу теличку. Дали. І ми цієї телички дождалися, дождалися корови. А тоді вже ж стала в нас корова. А 47-й год після війни був дуже ж теж засуха й дуже трудний. Теж багато людей. А ми жили, бо було корова ж, було то сиро топиш, то молоко, то надереш було ж у жорнах того крупи. І було той. І так і прожили. Оце таке наше життя було теж. А родичі у вас в селі були? Може, дідусь, бабуся, не було у вас родини? У нас було роду багато так. У Андріївці була материна сестра одна. А одна сестра, воно ж кажуть, оце ж куркулі. Вийшла така ж, мов, як за куркуля. Таких у Донбас вивезли були. А тоді з Донбасу вже як стали віддавати хати, тоді переїхали в Чижеве, у ту хату та стали. Так ото у матері було три сестри і у батька дві сестри було. Ну нікому ми не нужні були, нікому. Хто нас було, хто жили, як хто вижив. Ну кому ти нужен? Кожен собі. І ото так і жили. І буряком жили, і гарбузом жили, і з печаками ходили, і роги сходили, рвали, і акації цвітки їли. Ото таке ми все жили. Що їдомо, все їли. А ви розказували потім про цю голодовку? Не боялися згадувати? А чого страшного? Говорили, так? Да? Та чого страшного, як було. Як це все ми пережили, чого боятися? Що нас, що ми ж промучилися так. Так що бійся і казати. Як же це бійся? Чого ж я боятимуся, як це істинна правда? Це ж не те, що брехня, це істинна правда. А як ви думаєте, хто винен в тому, що була ця голодовка? Сталін. Сталін. Скажіть, а оці буксирники, ота жінка, що ходила, забирала, вони потім тут в селі й жили? У селі жили, в селі й померли. А як люди до них ставилися? Яке було відношення? Не ображались на них? Одного буксіра кидали вогонь, вже хотіли спалити, так він вискочив з огню. І так він був недосмалений, поки й умер. Ото такі буксіри були. А вони ходили по будинках і забирали тільки продукти, чи і могли одяг забрати, да, якісь речі? Продукти брали. Продукти.
продукти забирали, щоб подохли, щоб померли. І ходили отак не один раз, поки... Та, Боже мій милостивий, це якби іще старіші люди повставали та розказали так, що це страшний суд був, це страшний суд був. Ти що, на ходу люди, ну що, опухло, голодне, з голоду опухло, вмерло і все. Як собаки, то собаку й тепер то лучше заховають, чим нас тоді. А бувало таке, що на вулицях мерли? А як? І коло, от там і коло мосту, це не було мосту, там теж два чоловіки впало, було вмерло. Одна жінка там під горою лягла, теж впала, вмерла. Падали і мерли на ходу. Голодні ж були, голодні, якщо ж. Ну, як людина голодна, і як воно вже день, два, три не їсти, що ж це їй? І що їсти, як нема чого. А під час голодомору оце полотно або одяг не ходили люди, не міняли на їжу? Міняли. І міняли деяка лучша одежа, міняли, бо їсти ж хочеться. Міняли. І ви міняли? У нас не було чого міняти, бо нас забрали. У нас тьоті, тітки хороші такі, що як ми померли, так вони... Не гардероб, а скрині, вона є, і є там, у мене скриня стоїть. Вони в тій скрині перебрали, де що лучше забрали, а нам шиш покинули. Це рідна тітка, так? Да? Рідні тітки, так, да, рідні. Ото так виживали. А скриня, оце материна ще, так? Да? Материна ще стоїть, вона зараз є в мене. Ото таке. А прядку, днища й гребень. Тут у нас один забрав у музей. Та дала дурна. Можна ж було що-небудь хоч би дав гроші, а то дурнісінька. А він, звісно, торгував.